Вітаю вас, друзі! У нас в Ютубі кожен історик, написав мені один глядач. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в українців великий інтерес до осмислення власної ідентичності. Ми, поголовно, всі хочемо знати, хто ми є, і це прекрасно. З цього варто радіти, а не гніватися. Ми ж не гніваємося, що у 17 столітті кожен нідерландець був живописцем. Незважаючи на війну за незалежність від Іспанії, вони створили тільки портретів близько одного мільйона. І це прекрасно, гідний приклад. Якщо обернутися та поглянути на шлях українців, то там є моменти, що вражають: наша земля і народ є носіями великого спадку. Україна, до прикладу, є колиска індоєвропи. Усі індоєвропейські народи походять із землі, де Чорне море усміхається, і Дніпро радіє. А ці народи складають заледве не половину людства. Мільярди людей мають генетичних чи духовних предків у давній Україні. Сучасна земна цивілізація, по суті, індоєвропейська. Адже індоєвропейці були і є в авангарді цивілізаційного поступу. Англійська індоєвропейська мова є загальновизнаною глобальною мовою сучасної земної цивілізації. Українська індоєвропейська мова досі лунає на землях, де зародилася праіндоєвропейська. І в Україні стоять більше 100 тисяч храмів курганів, 70% з яких спорудили ті перші праіндоєвропейці ямної культури. Маючи такий багатий спадок, ми, українці, не лише гордимося за нього, а й несемо відповідальність за його збереження. Тому всі українці. Крім усього важливого, ще й мають бути хранителями курганів, адже це перші храми сучасної земної індоєвропейської цивілізації. Ми, українці, маємо забезпечити кожному громадянину землі можливість реалізувати своє право прийти до курганів, першохрамів їхніх предків. Україна свята земля не лише для нас, українців. А й для всього людства. Чуючи такі вислови, як Україна, колиска Індоєвропи», частина нашого товариства сміється з цього та іронізує, крутить пальцями біля скронь і таврує словом маячня, мовляв, а українці ще й викопали Чорне море. Чудовий московецький гумор. Самі видумали, самі повірили, самі посміялися. При цьому нам не варто недооцінювати або переоцінювати себе. Недооцінка себе є маячок з безодні комплексу меншовартості, а в тому комплексі і агресивна поведінка, що йде поруч із переоцінкою себе. А нам що треба? Нам треба холодний розгляд усім у задоволення. Україна, колиска індоєвропи. Чи так це? Ну ж бо зрефлексуємо, поглянемо, як дивляться на це збоку, незацікавлені особи, пересічні неукраїнці. Серед багатої літератури про праіндоєвропейців я обрав статтю журналістки Роні Джейкобсон, що спеціалізується на наукових статтях з психології та психічного здоров'я. Нещодавно її заарештували під час висвітлення про палестинського мітингу. Вона писала і про агресію московитів в Україні. Відтак, Роні звичайна американка, журналістка, яка намагається безсторонньо висвітлювати різні теми. Її стаття під назвою «Mother Tongue» Рідна мова була опублікована у березні 2018 року в американському журналі Scientific American Magazine. Це час до повномасштабного вторгнення московитів в Україну, коли у світі ще не було Все буде Україна. Чому я так ретельно зупиняюся на характеристиках автора статті? А це тому, щоб ми бачили, що перед нами є максимально незаангажована та об'єктивна інформація стосовно України та праіндоєвропейців. Це ж не я, автор, український філолог, заслужений вчитель України, солдат ЗСУ, дослідник Голодомору в Україні. А це Роні Джейкобсон, незаангажована в європейських справах американка і навіть не історик. Тобто інформація буде відображати загальновідомі і звичайні речі для американського наукового та любительського середовища. Ось на початку статті така ілюстрація кістяків вершника з конем та підписом. Перші протоіндоєвропейці, ймовірно, були кочівниками-вершниками. Далі цитуємо. 5000 років тому. Вершники-кочівники з українських степів мігрували до Європи та частини Азії. Вони несли з собою мову, яка є корневою для багатьох з тих, якими розмовляють сьогодні, включаючи англійську, іспанську, гінді, російську та перську. Це найпоширеніше пояснення походження цієї стародавньої мови, яку називають протоіндоєвропейською. Авторка настільки далека до українців, що навіть українську не зазначила серед індоєвропейських мов. А українська мова є індоєвропейською і звучить сьогодні там, де і зародилася промова всіх індоєвропейців в українських степах. І при цьому незалежний глядач Роні Джейкобсон стверджує фактично, що Україна колиска індоєвропи. Далі журналістка коротко означає. Як дослідники прийшли до висновку, що Україна колиска Індоєвропи? Письмових записів проти індоєвропейської мови не існує. Але лінгвісти вважають, що вони значною мірою реконструювали її. Деякі слова, зокрема, вода, батько і мати, звучать і сьогодні. Археолог Марія Гімбутас вперше запропонувала гіпотезу українського походження. Індоєвропейських мов, що відома як курганна гіпотеза, у 1950-х роках. Гімбутас виводить мову від ямників, пастухів із південних степів сучасної України, які приручили коня. Україна, Україна, Україна. Ось так. Дивіться у статті Роні. Кругана гіпотеза походження індоєвропейців має і іншу назву: гіпотеза українського походження індоєвропейських мов. Не вірите. А ось у відео є англійський оригінальний текст. Archaeologist Maria Gimbutas first proposed the Ukrainian origin known as the Kagan Hypothesis in the 1950s. І далі по тексту. І це сказав не я, вірогідно заангажований українець, а зовсім об'єктивно незалежна до українства американка. От з одного боку, є гіпотеза індійського походження скіфів або індійська гіпотеза, а з іншого боку, гіпотеза українського походження індоєвропейських мов. Вона ж українська гіпотеза або курганна гіпотеза. Тобто є те, що походить, наприклад, з Індії, а є те, що походить з України, як от індоєвропейці. Ще у статті є схема авторства Тіфані Фаран Гонсалес із текстом, де, зокрема, зазначено: великий відсоток мов, якими говорять сьогодні, включаючи англійську, іспанську та перську, походять з єдиної першомови протоіндоєвропейської. Нові генетичні дані підтверджують тезу про те, що цю мову поширили кочівники вершники з українських степів. В оригіналі This language was spread by Ukrainian Step Nomads on Horseback. Друзі. Нагадую про підписки, коментарі вподобайки. Так YouTube зрозуміє, що варто поширювати це відео. У нас уже майже 3500 підписників на каналі, а прагнемо до 300 тисяч. Далі читаємо. У 2015 році серія досліджень показала дані по ДНК людських кісток та інших останків з багатьох частин Європи та Азії. Дані свідчать про те, що близько 3500 років до нашої ери, приблизно в той самий час, коли, на думку багатьох лінгвістів, зародилася протоіндоєвропейська, а на думку археологів одомашнили коня, гени явної культури замінили близько 75% людського генофонду в Європі. Разом з археологічними та лінгвістичними доказами дані генетики схиляють шальки терезів на користь курганної гіпотези. Зазначимо: українська гіпотеза походження індоєвропейських мов опирається не на одну галузь науки. Тут і моя філологія, і наша археологія, і ваша генетика. Далі у статті йдеться, що нові відкриття в галузі генетики лише уточнюють курганну гіпотезу, зокрема, що рух праіндоєвропейців іноді був не одновекторним, а човниковим. Частина народу могла повертатися. Ну, стаття доступна в інтернеті, всі, хто бажає, можуть дослідити самостійно, ретельніше. Для переконливості власних міркувань авторка посилається на Нікітіна, професора археології та генетики Державного університету Гренд-Веллі, та на Девіда Ентоні, відомого антрополога з хартвік Коледж, який також брав участь у генетичних дослідженнях. Зокрема, наводиться цитата Ентоні, що приручення коня створило степовий місто Індії та Ірану з одного боку та до Європи з іншого. Ось так. Зі степовим мостом мігрували індоєвропейці з України на схід до Індії та на захід до Європи. Україна була кузнею народів. Звісно, ми розуміємо, що тези та міркування журналістки Ронні Джейкобсон ґрунтуються на дослідженнях визнаних і шанованих дослідників, а не її власними видумками, фантазіями чи маячнею. І ми виявимо шляхетність і не будемо розтирати в порох пані Роні, бо вона не історик. Навпаки, ми подякуємо журналістці за популяризацію української теми. От коли вже наведено аргументи і висновки зарубіжних дослідників, популяризаторів, то частина української аудиторії може впасти в інші крайнощі. Мовляв, наша українська академічна наука є совковою, ніякою, продажною. Ні на що не здатною і тому подібне. Може і так, але може є й винятки. Перевіримо це емпірично. Беремо підручник Олександра та Ольги Гісемів. Історія України, Всесвітня історія 6 клас видання 2023 року. Розгортаємо на сторінці 55, 19 параграф, і читаємо розділ люди бронзового віку. Нащадки скотарів, які у бронзовий вік розселилися з причорноморських степів на нові землі в Європі та Азії, мали чимало спільного, зокрема мову. Від цієї давньої мови походять більшість сучасних європейських і частина азійських мов: німецька, англійська, литовська, грецька, українська, польська, гінді, фарсі та інші. Ці мови називаються індоєвропейськими. Для позначення цієї спільноти в давні часи вживають умовну назву індоєвропейці. Трошки вище тут сказано, що ці люди, степовики, представники явної культури називали, насипали кургани. Ось вам Україна, колиска індоєвропи від української академічної спільноти у підручнику з грифом, рекомендованим Міністерством освіти і науки України. Формула Україна колиска індоєвропи присутня з одного боку в американському науковому та довкола науковому дискурсі, а з іншого боку, в українських офіційних підручниках. Ось як не крути шах і мат у цьому питанні. У підсумку скажемо: Україна колиска індоєвропи за вагомим вкладом індоєвропейців у цивілізаційний розвиток і прогрес. Сучасна земна цивілізація є по суті індоєвропейською. Відтак Україна є колиською і сучасною земної цивілізації. Ми часто кажемо, все буде Україна, і жовто-блакитні прапори волі й перемоги майорять по всій планеті Земля. Але ж це не нове колись уже все було Україною на початку. А укри Копачі Чорного моря хай і далі співають шароварних пісень в головах насміхайликів, ненависників. Нам своє робить, нам для України жить. Нам чужого не треба, і своє не віддамо, а заберемо. Друзі, переможемо! Україна колиска індоєвропи. Україна колиска сучасної земної цивілізації. Слава Україні!